Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Я і світ довкола мене». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали дві статті. Перша стаття називається «Самураї», а друга «Ацтеки», а третя сьогодні нас чекає стаття, яка називається «Венеціанські купці». Ну що, поїхали далі. Венеціанські купці. Венеція стала багатим і могутнім містом, державою завдяки торгівлі. Венеціанські купці обмінювались товарами з Африкою, Азією і Близьким Сходом. Із 15 століття кораблі почали виходити в Середземне море, що дало купцям змогу торгувати з країнами Північної Європи. От бачите, що їм торгують? Цінні хутра, золоті прикраси, коштовне каміння. Зараз вам покажу. Ну, і таке питання для вас ми в попередній серії задавали. Чи ви вже написали листа Святого Миколаю? І мама написала, що ще не написала. А зараз поїхали далі. Життя венеціанців було нерозривно пов'язане з флотом. Хто торгував, хто працював на верфі або служив веслярем на кораблі. До речі, я тут таке питаннячко придумав. Які вам більш каналу подобаються, де є списки відтворення? Оце все є в них. І списки відтворення, і опис каналу, і це і фотка особиста, і ще обкладинка каналу. І ще документ та канальний лист. Ну, пишіть цифру 1, якщо вам подобається. Чи отакі, де нічого нема, ні документів, нічого. Так, пишіть цифру 1, якщо вам подобається отакі, де все є, і документи, і все. Або пишіть цифру 2, якщо вам подобається отакі канали, де нема. Не списки витворення, не документів. І нічого. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Із Північної Європи венеціанці завозили вовняні тканини та дерево із Азії, із середземноморських країн, імпортували порцеляну, шов, спеції тощо. Венеціанські купці жили в розкішних палацах, побудованих на полях обздовж великого каналу. Торгівля давала їм неабиякі продукти. Прибутки. Ну от, ми прочитали першу статтю, яка називається «Венеціанські купці». Купці тут. А друга стаття називається, на сьогодні ми прочитаємо, давайте, другу статтю, яка називається «Винахідники епохи відродження». Ну, поїхали. В епоху відродження 16 століття місто Флоренція перетворилось на центр мистецтв і наук. У живописі переважали картини, виконані фарбами. Багато сучасних машин з'явилось завдяки винаходам учених епохи відродження під час спорудження соборів і церков. Почали застосовувати
інструменти, які давали змогу точно розрахувати і вимірювати різні елементи конструкції. Образотворче мистецтво і скульптура тієї славної епохи подарували людству дивовижні шедеври. Людина завжди прагнула літати. Механічні крила, схожі на крила птахів, нарешті уможливили здійснення її давньої мрії. Багато сучасних машин з'явилося завдяки винаходам учених. Епохи відродження під час спорудження соборів і церкв почали застосовувати інструменти, які давали змогу точно розраховувати і вимірювати різні елементи конструкції. Ну, от і все, ми прочитали дві статті. Перша стаття називається «Венеціанські купці», а друга стаття «Винахідники епохи відродження». В наступній серії нас чекає стаття, яка називається «Благородні індійки». Ну, це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!